Всем привет, в эфире Телятина, 2027 выпуск, или какой-то там. У нас сегодня в гостях... Страшные жирные бабыска, 14 камы. Татьяна Манитян, добрый вечер. Добрый вечер. Спорт от дзюдо, поэтому мы не будем сильно это самое, хотя человек кандидат депутата, лишние проблемы не нужны, зачем им это надо, правильно? Да, так для чого вам цей телевізійний позор потрібен? Щодо якогось боксу чи ще чогось, інша справа, а танцювати не вмію. В правому углу рингу Тетяна Монтян. Так я ж саме цим і займаюся, я ж навчаю людей, скільки вони втрачають, і навчаю їх приймати легітимні колективні рішення. Просто не в кожному будинку є Монтян, розумієте? Безумовно, от саме тому я йду в Раду. Треба займатися плануванням. Розумієте, в чому питання? Головна проблема в країні – це відсутність адекватних і простих механізмів прийняття колективних рішень відносно спільного неподільного майна.